покаявся, звільняєшся від відповідальності, отримуєш усне попередження і побажання щасливої дороги. За таким сценарієм працівники міської ДАІ разом з активістами дисциплінували водіїв, які паркувались під заборонними знаками та загороджували проїзд іншим. Пан водій, покажіть, будь ласка, почекайте, зачекайте 2 секунди. Дивіться, у нас сьогодні проходить акція. По поводу, ми попереджуємо водіїв, щоб вони не паркувались в неположених місцях. Я прийняв, я від'їду. Почекайте, не спішіть. Дивіться, в даний момент ви зупинились, бачите, жовта лінія нанесена по краю бордюра та знак 334, зупинка заборонена з табличкою в обі сторони. Так само з тої сторони влаштований такий самий знак. Бачите, я не замітив, я від'їду зараз, ви мені пробачте. Порушників шукали на Соборній та прилеглих до неї вулицях. Усім ініціатори акції дарували листівку з написом «Я порушую закон, паркуюсь як окупант». Чому саме як окупант? Тому що людина, яка не поважає закони своєї країни, ми вважаємо, що вона веде себе як окупант. Окупант – загарбник, той, що бере участь в окупації, трактує словник української мови. Тож автомобілі так званих загарбників активісти фотографували, відео обіцяли розмістити у Фейсбуці на сторінці Автомайдану, аби було соромно. Дивіться, даний водій порушує вимогу дорожнього знаку 334. Зупинка заборонена. Тобто за знаком в цю сторону зупинка заборонена. Зупинка – це на час до 5 хвилин. За дане правопорушення передбачено штраф від 255 гривень до 340 гривень. Акція триватиме 2 тижні. Вартові доріг її підтримали, водночас чесно зізнались. В місті катастрофічно не вистачає паркувальних місць. Адже Вінницею сьогодні їздить щонайменше 100 тисяч машин. І це тільки зареєстрованих. Аби навести порядок, таївці зробили ревізію заборонних знаків на стоянку на Соборній. Виявилось, 5 з них свого часу самі ж і дементували. Тепер ситуацію виправляють. Ми внесли пропозиції до міської ради, і, як ви бачили, такі парковочні місця на сьогоднішній день обладнані по вулиці Грушевського, по вулиці архітектора Артинова, і також будуть обладнані на інших другорядних вулицях. Ще одна пропозиція від ДАІ – при будівництві комерційних об'єктів зобов'язати їхніх власників узгоджувати схему дорожнього руху навколо новобуду із інспекцією з урахуванням паркувальних місць. Згідно держстандартів України, на 1 000 квадратних метрів їх передбачається 10. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віда».